Аметхан Султан – двічі Герой Радянського Союзу, льотчик-випробовувач. Загинув у небі в 1970 році під час чергових випробувань літального апарату. Він непересічний льотчик-випробовувач після війни. В його прізвище записано в Ле Бурже на стелі, написано Аметхан Султан – льотчик від Бога. Він зумів випробувати понад 100 типів літальних апаратів, саме літаків, гелікоптер, планери. Всупереч чорному міфу про кримських татар, Аметхан Султан – це єдиний відомий мені уродженець Криму, який став двічі Героєм Радянського Союзу. Більше того, він мав стати і тричі Героєм Радянського Союзу вже за те, що він робив як льотчик-випробовувач, але він не став саме через те, що це відбувалося ще в сталінські часи, і він не відрікався від своєї кримсько-татарської національності. Шани достойні ті, хто бореться за справедливість, за свою землю і за свій народ. От Аметхан Султан об'єднував в себе все це. Він був дуже сміливою людиною, безстрашною. Але він дуже любив і свою землю, і свій народ. А'удзу білляхі мінаш-шайтанір раджім. Бісмілляхір-рахманір-рахім. Насправді, от такі постаті, такі герої, що своє життя віддали фактично за те, щоб захистити мир і захистити свій народ, вони заслуговують, по-перше, на пошану, а по-друге, на те, щоб про них казали, бо постать Аметхана Султана повністю розбиває радянський міф про кримських татар і повністю заперечує нібито виправдану депортацію цього народу. Тож на постійне нагадування про таких героїв, воно фактично розбиває радянську і російську пропаганду. Вперше на акції вшанування пам'яті льотчика-випробовувача Аметхана Султана оркестр повітряних сил Збройних сил України грав кримсько-татарський гімн та хайтерму. Диригент Євген Москович розповів про труднощі виконання кримсько-татарських творів. Складність в тому, що це трохи така неординарна музика, порівнюючи з українським гімном. Музика полягає трохи в складності виконання, тому що кримська музика погано ще знайома для українського народу, а ми її як популяризуємо і, надіюсь, надалі будемо виконувати кримсько-татарську музику. На акцію вшанування пам'яті, приурочену до 101-ї річниці від дня народження Аметхана Султана, прийшли і студенти. Розповіли, звідки дізналися про льотчика-випробовувача та наскільки важливо пам'ятати про такі історичні постаті. У школі всі читають історію, у школі особливо тепер, коли 11-класники готуються до ЗНО, ми знаємо, що дуже багато постатей з кримсько-татарського походження. І потрібно вшановувати пам'ять, тому що коли ми пам'ятаємо про людину чи про якусь подію, то вона ніколи не забудеться і буде важлива для нас. Ірина Сорока, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.